За повідомлення образливого сексуального характеру каратимуть штрафом або громадськими роботами. Володимир Зеленський підписав відповідний закон, ухвалений Верховною Радою. Розмір штрафу може сягати більше 3000 гривень. Окрім цього, людину, яка ображає у месенджерах, можуть відправити на громадські або виправні роботи і позбавити 20% заробітку. Закон запрацює за півроку. І долучаємо до ефіру народну депутатку Марину Бардіну, голову підкомітету з питань дотримання Україною міжнародних зобов'язань у сфері захисту прав людини та гендерної політики. Пані Марино, вітаю вас. Доброго дня. Пані Марино, як працюватиме схема притягнення кривдників до відповідальності за оці образливі повідомлення сексуального характеру? І загалом, наскільки ця проблема зараз гостро стоїть у суспільстві? Перш за все, я хочу сказати в продовження, до речі, сюжету, який і тільки що йшов на телебаченні, про те, що це законодавство ми робимо також заради нашого європейського майбутнього. І конвенція Ради Європи, яку ми приймали ще минулого літа, ратифікували, вона також дуже нам допомогла відкрити цю можливість переговорів для України, а тоді отримати статус члена в кандидати до Європейського Союзу. І це законодавство, про яке ми зараз з вами говоримо, воно є частиною виконання цих наших міжнародних зобов'язань заради європейського майбутнього. Сексуальні домагання – це абсолютно нова категорія для українського законодавства. Ми тривалий час вже працюємо над протидією домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству, і зараз доходимо до того, щоб запроваджувати в законодавство розуміння про сексуальні домагання. Так, ми його пояснюємо, що це таке є, встановлюємо відповідальності, але попереду ще нас чекає дійсно тривала практика, коли правоохоронні органи напрацюють для себе, як це буде відбуватися, коли судова система почне виносити подібні вироки. Тому що, знову ж таки, хочу сказати, що це абсолютно нова в законодавчій площині річ, хоча в суспільстві ми розуміємо, що люди, ну, мабуть, щоденно з цим зіштовхуються і потребують бути захищеними. Дійсно, законом встановлено сплата штрафу за такі прояви вербальні, невербальні, жестикуляція, чи це відбувається на вулиці, чи це відбувається в мережі інтернет. А здебільшого це відбувається сьогодні в мережі інтернет, і тут це поняття кібербезпеки, так, дуже важливе, щоб захистити дітей, захистити жінок, чоловіків, абсолютно всіх від можливих сексуальних домагань. Та і така можлива практика, коли, наприклад, без згоди отримувача хтось розсилає картинки різного сексуального характеру. Так, це може ображати гідність людини, це може зачіпати от саме розуміння приватності, і це вже може трактуватися правоохоронними органами як сексуальне домагання в рамках цього закону, в межах цього закону. І тоді вже правоохоронний орган приймає рішення про те, що так, тут може бути склад злочину, і відповідно виноситься рішення суду, ухвала про те, що так, злочин був вчинений, встановлюється, звичайно, що особа і притягується до відповідальності. Але це ж йдеться не лише про фото. Наприклад, написали пронизливі слова. Що от потрібно буде зробити людині, щоб довести, що конкретна особа писала принизливі повідомлення, і це не є, наприклад, якимось фотошопом? Ну, звичайно, що це йде в першу чергу про сексуальні домагання, тобто принизливі слова, які стосуються там відповідно, які можуть трактуватися як сексуальні домагання. Людина може звернутися в поліцію, написати заяву, надати там чи це скріншоти, чи якісь інші фіксації, наприклад, якщо це там на вулиці трапляється відеозйомка, і вже тоді правоохоронний орган прийматиме рішення там, чи це є доказом, яка ще може бути зібрана доказова база довкола цього. Звичайно, що може бути опитана людина, яка звертається з заявою, можливо, є свідки це такого правопорушення. Тобто це вже такий слідчий процес, за результатами якого будуть відповідні дії щодо того, чи є це сексуальним домаганням, чи ні. Тобто, перш за все, людина може звернутися до правоохоронного органу. А як у цьому випадку уникнути свідомих маніпуляцій? Ну, тобто, наскільки точно в законодавстві визначені ознаки сексуального домагання? Ну, і як, власне, відрізнити його від, ну, скажімо так, виявів знаків уваги?
Так, це дуже дуже правильне питання, і насправді тут інформаційно потрібно ще попрацювати, щоб українці дійсно для себе розуміли, що таке оця культура сексуальних домагань, а що таке культура залицянь, та тому що не кожне залицяння є сексуальним домаганням, і навпаки, не кожне сексуальне домагання може бути залицянням. Я такий дуже хороший приклад наведу з домашнього насильства. Так, в нас з 17-го року тільки з'явилося в країні це законодавство. Сьогодні ми вже маємо там під 300 тисяч заяв, звернень до поліції, які розглядаються, де виносяться судові вироки. Тому практика, як ми бачимо, напрацювалася звичайно з часом, і сьогодні все більше люди схильні дійсно визначати, ідентифікувати, що є насильством домашнім, які його види, та що це не лише там про побиття мова. Так само буде з сексуальним домаганням. Тобто, це перший крок, де ми розкриваємо, що це є правопорушення, де ми даємо там визначення, законодавець пояснює, які можуть бути вигляди цих сексуальних домагань, але про практику, звичайно, що нам треба спільно попрацювати, про інформування населення, про роз'яснення, що ж таке сексуальне домагання. Це треба інформаційно працювати. Я дякую ЗМІ, що піднімається це питання в ефірі, і що ми можемо комунікувати з людьми. Сексуальне домагання, як приклад, от коли надсилають в месенджері там повідомлення з картинкою оголеного тіла, так, то це можна вже розцінювати як сексуальне домагання, якщо там отримувач не давав на це згоду там і не очікував отримувати таку картинку. Так, наполегливі якісь такі от речі, що ображають людину, отримувача, як людина не хоче бачити це, не хоче отримувати такі повідомлення, не хоче, наприклад, щоб там якісь такі прояви уваги від незнайомих на вулиці до неї були. Людина може звертатися до поліції, і вже тоді спільно будемо напрацьовувати от практику і чітке розуміння для суспільства, що є сексуальним домаганням, що немає. От щодо інформування, хочу уточнити, а чи недоцільно проводити лекції чи в школах для студентів, для учнів про те, пояснювати їм, що таке сексуальне домагання? Я дуже вболіваю взагалі за сексуальну освіту зі школи. Мені, знаєте, таке бажання величезне, щоб діти, починаючи з юного віку, розуміли, що таке взаємовідносини. Що це радянщиною нав'язана така поговірка: смикати за коси значить проявляти знаки уваги. Ні, це не так. Смикати за коси – це проявляти якийсь жест неповаги. Ну, ми не говоримо до нас про насильство, але в майбутньому це може до того призвести. Да? Тобто сексуальна освіта – це про навчання дітей, а пізніше підлітків, як виявляти знаки уваги, як спілкуватися одне з одним, якщо це там чоловік, жінка, і вони хочуть дати іншому зрозуміти, що це про якісь хороші відчуття, про якісь хороші емоції. Так? І в цьому моменті сексуальною освітою має роз'яснятися, звичайно, що таке сексуальне домагання. Так? Тобто ось ці взаємовідносини між там жінкою, чоловіком, вони є нормальними, а ці ні. Це вже сексуальне домагання. Це домашнє насильство або якась інша дискримінація. Тому, звичайно, що величезне сьогодні є попит вже серед громадян на сексуальну освіту. І мені дуже би хотілося, щоб Міністерство освіти все більше уваги приділяло цьому як обов'язковому курсу, обов'язковій програмі в школі, в університетах, щоб діти, слухаючи уроки біології, не сміялися в класі з того, що таке там пестик і тичинка, як це було, наприклад, в моїй школі. Тому ця освіта, вона дуже важлива. І там, звичайно, що може бути роз'яснено моменти взаємовідносин, в тому числі про різні девіації, як сексуальні домагання. Ну, не тільки у вашій школі було таке, в моїй теж. І, думаю, цей випадок був поширений в багатьох школах нашої України. Будемо сподіватися, що будуть такі уроки. Пані Марино, дуже дякую вам, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Це була Марина Бардіна, народна депутатка, голова підкомітету з питань дотримання Україною міжнародних зобов'язань у сфері захисту прав людини та гендерної політики Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики. Дякую.